Доброго дня, 13.30. Служба новин Суспільного мовника «ЮА Поділля» продовжує розповідати про події четверга, 23 січня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. 26 артилерійських снарядів калібру 76 мм знищили піротехніки в Волочиському районі. Про це розповів заступник начальника групи піротехнічних робіт Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Хмельницької області Сергій Косар. За його словами, артснаряди – часів Другої світової війни. Знешкодили їх на спеціально відведеному полігоні. Хто? Другого січня 2020 року на пункт зв'язку частини надійшла заявка, що в селищі міського типу в Вітівці на території хлібоприймального пункту було виявлено 26 артилерійських снарядів. Група піротехнічних робіт оперативно залучилася, всі боєприпаси були знищені шляхом контрольованого підриву у відповідному місці. Від сьогодні в Кам'янці-Подільському на карантин закрили 16 шкіл, одну гімназію та 4 позашкільні заклади. Про це розповів заступник міського голови Василь Сукач. Призупинено навчальний процес у місті через різке збільшення хворих на грип та ГРВІ. На сьогодні в місті зафіксовано 1200 хворих дітей, додає Василь Сукач. Триватиме карантин до 3 лютого включно. Наразі ситуація в місті контрольована, епідемічного порогу все не перевищено. За останній тиждень, особливо до сімейних лікарів, зверталася дуже велика кількість громадян. Звернулося майже 700 громадян. Якщо це, наприклад, декілька днів було 468, то на сьогоднішній день ми вже мали 700 громадян. Загалом за минулий тиждень захворіло майже 800 осіб. Це майже на 50% більше, як було позаминулого тижня. Найбільше хвороб у віковій категорії від 5 до 14 років і від 30 до 64. У школах міста станом на сьогодні зафіксовано майже 1157 хворих дітей, а це практично на 100 з чим-то учнів більше, як було буквально вчора. Тобто кожного дня в нас практично на 100, на 200 дітей збільшується захворюваність. У Хмельницькому перерахували вартість тепла та гарячої води, спожитої населенням в грудні, та знизили її на 12%. Про це Суспільному повідомив заступник Хмельницького міського голови Анатолій Нестерук. За його словами, такий перерахунок здійснили лише в грудні. Серед міст обласного значення Хмельниччини до ініціативи уряду зменшити вартість спожитого в грудні тепла та гарячої води приєдналися Кам'янець-Подільський та Шепетівка. У Кам'янці-Подільському, за словами директорки Департаменту економіки і розвитку інфраструктури міста Майї Гурської, вартість тепла для населення в грудні вдалося зменшити на 18%. А в Шепетівці, за словами начальниці відділу інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю міської ради Наталії Драпулі, згідно рішення виконкому, плату за тепло спожите в грудні знизили на 17%. У Старокостянтинові знизити плату за тепло в грудні, за словами міського голови Миколи Мельничука, не змогли через великі збитки місцевого комунального підприємства «Тепловик». У Славуті тарифи на опалення та гарячу воду відкорекували в листопаді, каже начальниця управління економічного розвитку Славутської міськради Галина Дарчик. За її словами, місто влітку минулого року отримало можливість не затверджувати тариф на тепло через Національну комісію, що здійснює державне регулювання в сфері енергетики та комунальних послуг, що тепер дає їм можливість оперативно реагувати на зміни ціни на газ. У нетішенні тарифи на тепло не переглядали, каже міський голова Олександр Супрунюк, оскільки їхнє теплопостачальне підприємство працює на електроенергію, яку отримує від Хмельницької атомної електростанції. Детальніше про зниження вартості опалення та гарячої води, спожитої мешканцями Хмельниччини в грудні, дивіться в нашому вечірньому випуску новин. Форум організації громадянського суспільства Хмельницької області «Взаємодія влади і громадськості» відбувається в цей час у Хмельницькому. Організувала його громадська організація «Подільська правова ліга» за підтримки програм розвитку ООН в Україні. Кореспондентка Суспільного Анастасія Збродова, яка працює на форумі, розповідає, участь беруть представники громадських організацій, спілок, благодійних фондів і влади. Вони розглядають три питання, одне з яких – можливості створення неформальної регіональної коаліції організацій громадянського суспільства Хмельниччини та планують підписати меморандум про співпрацю, каже голова правління громадської організації «Подільська правова ліга» Андрій Місяць. Метою форуму є посилення співпраці між владою та громадянським суспільством. Як ви бачили, на форумі присутній голова обласної державної адміністрації, заступник міського голови, народні депутати України, присутнє громадське суспільство, присутні представники донорів з програми розвитку ООН і так далі. Будь-яке громадське суспільство не може існувати без влади, так і влада без громадського суспільства. І посилення впливу
громадського суспільства, контролю за діяльністю влади, посилення впливу щодо, скажімо так, методичного, експертного забезпечення прийняття рішень є надзвичайно важливим елементом діяльності громадянського суспільства. Деталі дізнаєтеся від нашої кореспондентки в наступних випусках новин. Хмельницькі танцюристи Даніїл Горобець та Евеліна Кузьмич стали переможцями чемпіонату Міжнародної асоціації спортивних бальних танців у Відні в Імператорському палаці у віковій категорії ювенали. Тренер танцюристів Юрій Горобець розповів, змагалися найсильніші пари світу з Англії, Данії, Італії, Росії, Китаю. У складі збірної України виступали пари з Києва, Одеси, Харкова, Сум та Хмельницького. Срібло у більш складнішій категорії юніори здобули Дмитро Горобець та Уляна Крисько. Михайло Шевчук і Ольга Єглінська були на міжнародних змаганнях вперше. За словами Юрія Горобця, пара завершила змагання за крок до півфіналу. В загальному заліку наша збірна перемогла і всіх українських танцюристів запросили на Віденський бал, де переможців змагань урочисто привітали, каже Юрій Горобець. Крім нього, готувала вихованців до міжнародних стартів Вікторія Горобець. Близько 200 дітей віком від 2002 року народження до 2008 сьогодні о 15:30 розпочнуть змагання з плавання в Хмельницькому обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді. Методист центру Тамара Козубай розповідає, на відкритому чемпіонаті області виступатимуть хмельничани та спортсмени Нетішина і Теофіполя. Учасники змагатимуться в 19 дисциплінах. Це запливи на дистанції від 50 до 1500 метрів різними стилями. Завтра відкритий чемпіонат області з плавання продовжиться. На цьому наш випуск завершено. О 17-й годині в цій студії зустрічайте мою колегу Катерину Шевчук. Я з вами прощаюся до завтра.